Делегація на чолі з міністром відвідала й модульне містечко Новоселівка-2 неподалік Чернігова. Проживати у модульних будиночках людям можна буде рік-півтора. За цей час їхнє зруйновано. Чи пошкоджене житло мають відновити? Це відповідальність місцевої влади, про це сказав міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Розуміємо, що це виключно тимчасовий формат, ми його не розглядаємо як постійний. Ніякі тимчасові будиночки контейнерні, навіть мегасучасні, не можуть замінити власного житла, власного будинку. Залучаються відповідні кошти від державного бюджету, від донорських організацій, інші речі, навіть волонтери, Добробат у нас працює по Чернігівщині, відновлюючи об'єкти. За словами Чернишова, проживання у модульних містечках абсолютно безкоштовне. Там є електроенергія, водопостачання та водовідведення. Місцева влада має забезпечувати людей всім необхідним. Нагадаємо, перше модульне містечко на Чернігівщині звели у Киселівській громаді, що є однією із найбільш постраждалих від російських обстрілів та бомбардувань. Друге поставили на околиці Чернігова, туди вже заселяються мешканці. Вже поселилися сьогодні. Далі ключі, далі от все, що необхідно, постіл, постільні принадлежності. Очень благодарна всім, що не оставили в біді. У містечку є 4 житлових блоки зі спальнями, кухнями та санвузлами. Розміститися там зможуть до 3,5 сотень людей. Домівки, яких росіяни зруйнували чи пошкодили. Це жителі Киселівської громади Чернігова, а також тренери і спортсмени, що займалися на лижній базі.